Добрий день! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу. Практична робота – визначити представників різних груп рослин. Потрібні матеріали – гербарні зразки рослин, фотографії, живі рослини, представників мохів, плавунів, вощів, папороти, голонасінних хвойних та квіткових рослин. Хід роботи. Роздивись фотографії мохів, папороти та покритонасінних рослин. Завдання 2. Підпиши представників мохів, папороти та покритонасінних рослин. Завдання 3. Розглянь зображення рослин. Розпізнай та підпиши в зошит назви цих рослин. Завдання 4. Визнач, до якої групи, наприклад, мохи чи плавуни і так далі, належать ці рослини. Розглядаючи рослини, проходь алгоритм. Оформи свої спостереження у вигляді таблиці в зошит. Водорості поширені у водоймах. Коренів немає. Замість них є ризоїди. Тіло – слань або талом. Розмножуються вони спорами. Квіток немає. Розглянемо будову мохоподібних. Тіло складається з ризоїдів, стебла, листків, коробочки зі спорами. Поширені вони у лісах. На поверхні ґрунту. Квіток не мають. Вощі поширені у лісах. Тіло складається з кореня, кореневища, стебла, спороносного колоска. Розмножується спорами. Квіток немає. Плавуни поширені у лісах. Тіло складається з кореня, стебла, листків та колоска. Папороті поширені у лісах. Тіло складається кореневища, кореня, листків. Голонасінні. Тіло складається кореня, стебла, насінини, листків та шишки. Поширені вони у лісах. Квіткові рослини поширені по всіх континентах, на полях, луках, у лісах. Тіло складається з кореня, пагона, плоду, стебла, листків та квітки. У висновках дай відповідь на запитання, якими органами відрізняються голонасінні та квіткові рослини.